Голова генштабу російських збройних сил відтепер командує військами в Україні. І це вже друга публічна перестановка на цій посаді за 3 місяці. У жовтні армію окупантів очолив Сергій Суровікін на прізвиська генерал Армагеддон та м'ясник Алепо. За своє недовге командування він устиг відступити з Херсону. Однак, схоже, це не вплинуло на його популярність серед зет-блогерів. Суровікін, як на мене, не так генерал Армагеддон, як швидка допомога. У верхах його не люблять за характер і прямолінійність, вимушено залучають, коли вже край. Так було в Сирії, так зараз в Україні. При цьому деякі пропагандистські оглядачі вважають це не пониженням Суровікіна на посаді, а впорядкуванням командної ієрархії. А серед заслуг, які йому приписують – стабілізація фронту та руйнування українських енергооб'єктів. У рідкісному останнім часом публічному виступі у грудні Герасимов це прокоментував так. Обстановка на лінії фронту стабілізована. Основні зусилля наших військ зосереджені на завершенні освобождення території Донецької Народної Республіки. Крім того, продовжується нанесення вогневого пораження по критично важливим об'єктам транспортної і енергетичної інфраструктури в глибині території України. Можливо, це означатиме продовження такої тактики і за тепер уже командування Герасимова. Та оглядачі насамперед звертають увагу на інше. Наприклад, у Пентагоні припускають, Кремль міняє командування не від хорошого життя. Ми стежитимемо за цим. Я не говоритиму про те, як це може вплинути на події на полі бою в Україні, окрім того, що це, ймовірно, відображає деякі системні виклики, з якими російська армія зіткнулася з початку цього вторгнення. Такої самої думки й українські експерти. Вони вважають, що кадрова рокировка – результат протиборства груп впливу у Кремлі між осередком очільника Радбезу Патрушева та керманича ФСБ Бортникова, до яких примкнув Пригожин, та угрупованням Шойгу. От те, що зараз відбувається, є ніщо інше, як перегрупування сил. І, на мій погляд, зараз буде найактивніша і найжорстокіша фаза протиборства, і в ній однозначно будуть летальні випадки. Те, що перепризначили Герасимова, ну, насправді, безпрецедентне явище. Це усе рівно би, що якби, наприклад, директора заводу, навіть дуже успішного, призначили на найважливіший цех. Це означає, що модель, та яка є воєнного укладу у Російській Федерації, терпить катастрофу. Конфлікт між пригожинцями і Міністерством оборони вже дійшов до публічної площини. І очевидно, що зараз, після того, як по Солідару все затягується і не вдається, Бахмут так і не вдалося взяти Росії в ті терміни, в які це логічно мало відбутися в них до Нового року, то зараз домінує група «Бере реванш», група Шойгу, і відповідно на позиції повертається Герасимов. Та чи це знак довіри Путіна до невдах з Міноборони, чи навпаки, намагання скинути всю відповідальність за провали на керманича генштабу? І чому, попри всю критику, яка лилася останнім часом на керівництво російської армії, винних у її нещастях там не карають публічно? Когось покарати, когось зняти зараз – це фактично запустити процеси зняття самого Путіна. Тому що тоді меч Дамоклов, який по комусь пройдеться, гільотина, яка впаде, вона фактично показує, що будь-кого можна пустити в розход. Путін буде до останнього триматися за ці карти в колоді, не перетасовувати їх, а вони, ці карти, будуть набирати свої власні персональні ресурси для того, щоб змагатися один з одним. Про Герасимова експерти говорять, зрозумілий, діє у своєму фарватері, стояв у витоків так званої спецоперації, що задумувалася як бліцкриг. При цьому на тепер ресурси російської армії суттєво зменшилися, і це впливає на можливості оновленого командування. А що від них можна чекати? Немає нічого такого, щоб на цю хвилину або вже не воювало в Україні, або не воює зараз. Придумати щось геніальне вони не можуть з простих міркувань. Для цього потрібні колосальні матеріальні ресурси. Вони вичерпують. Та це не означає, що війна близька до закінчення. Однак кадрова лихоманка в російському війську вносить додатковий елемент хаосу. Тож завдання українського командування – максимально цим скористатися. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».